Сьогодні буде дитяче відео для дорослих. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Мова піде про електроскутери. Які переваги використання електроскутера? Він екологічний, електричний двигун безпечний для зовнішнього середовища. Економічний, менша вартість кілометру, ніж у родичів з двигуном внутрішнього згорання. Він корисний, доставить на роботу або навчання. Комфортний, не треба крутити педалі. Зручний у маневруванні, можна легко пропетляти заторами. Він розважає, дарує прогулянки на свіжому повітрі. Це все про електроскутер як засіб пересування. Модельний ряд із нашого асортименту умовно можна поділити на три категорії: класична, City Coco і мотоцикли. Варіант перший у вигляді класичного мотороллера, виробник XDAO. На повністю зарядженому акумуляторі можна проїхати 50 км. Максимальна швидкість – 50 км за годину. Максимальне навантаження – до 150 кг. Встановлено світлодіодні ліхтарі, LCD-дисплей, протиугонна система. Під сидінням ховається багажник на 23 літри. Зручний варіант їзди за покупками, передбачено навіть крюк для пакетів. Відрізняються моделі лініями, кольором, приладами освітлення і типом гальм. Наступний форм-фактор City Coco існують у двох- і трьохколісному виконанні. Широчезні колеса – це і фішка, і комфорт, і безпека. В комплекті дві батареї. Двоколісний варіант здатен подолати 80 км на повністю зарядженому акумуляторі. Скутер оснащений яскравою передньою і задньою фарами для безпечного водіння в нічний час. А на парковці за безпеку відповідає вмонтована протиугонна система. Ще одна категорія – електроскутер, який має вигляд сучасного спортивного мотоциклу. Потужний безщітковий двигун 3000 Вт, швидкість до 70 км на годину, вчасно зупинитись дозволяють дискові тормоза. Запас ходу 120 км. Можна відправитись в невелику подорож і за це лайк. Всі ці велетні спортсмени, красені, вимагають місця на парковці, а ще краще – гараж. Наступний наш герой легко відпочине в тамбурі або на балконі. Покладіть в багажник авто і скористайтесь, якщо потрапили в затор. Зручний малюк має велике серце. Безщітковий двигун 2000 Вт. Розвиває швидкість до 40 км на годину. І на одному заряді ви проїдете близько 30 км. Для тривалих поїздок встановіть сидіння з пружинною амортизацією. Передня і задня підвіска зроблять вашу подорож комфортною навіть по нерівній дорозі. Вмикайте оптимальний режим руху еко, нормальний або спорт. Самокат оснащений фарою і стоп-сигналами. Це зробить можливою вашу подорож у темний час доби. Цікавий варіант, як то кажуть, і для роботи, і для розваг, і для відпочинку. Незайвим буде відмітити, що на момент зйомки згідно пункту 1.10 та 2.13 правил дорожнього руху не потрібне водійське посвідчення та реєстраційні документи на електротранспорт потужністю двигуна до 3 кВт. Але правила дорожнього руху ніхто не відміняв. Обов'язково їх дотримуйтесь. Посилання на моделі електроскутерів в описі під відео. Питання пишіть у коментарях. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.